Глибочений провал на вулиці Космонавтів утворився на самісінькій проїзній частині. Місцеві мешканці впевнені – все через несправність комунікацій. Каналізаційний колектор вже давно був вкрай зношеним. Та згодом відбулася цілком логічна просадка асфальтового покриття. Із-за некачественной роботи – це раз. А во-вторых, это все-таки все эти коммуникации, в общем-то, старые. Старые коммуникации, и вот когда они делали, надо было сразу же это и менять, эти коммуникации. Но, видимо, денег не было. Как думаете вообще, почему происходят такие ситуации? От плохого качества работы, только поэтому. Містяни кажуть, що такі проблеми варто усувати негайно, адже тепер водії позбавлені однієї смуги руху, в результаті чого виникають серйозні затори на дорогах. Також люди відзначають, що аналогічна проблема є не тільки на цій ділянці, а й взагалі по всьому місту. Вот совсем недавно этот дырочный ремонт был на дороге на поселок Котовского. Ну, там вместо трех рядов идет один ряд, а два ремонтируются. И пробки, и если вечером идти, могут быть и эти самые аварии. Все может быть. На даний момент дорожні служби обгородили провал, однак до ремонтних робіт досі не приступили. Наразі декілька дорожніх знаків та огорож. Це все, що змогли зробити комунальники для усунення проблеми. Тим часом яма продовжує збільшуватися в масштабах і до неї щодня ризикують потрапити пішоходи або автомобілісти. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.